Всім привіт! Сьогодні ми будемо проводити невеличкий експеримент, а саме тест продуктивності двох осушувачів повітря. Це осушувач Maxton компресорного типу і Celsius на елементу Peltier. Це осушувачі двох різних продуктивностей, і ми зараз залишимо їх на годину часу. От вони тут будуть стояти на столі, і ми подивимося, скільки кожен з них збере води. І так, минула година часу, і зараз ми подивимося, скільки з осушувачів хто набрав. Ось наше відро, і ми в відро зіллємо той конденсат, який вони набрали, і порівняємо продуктивності. Перший осушувач – це Celsius, подивимося, скільки він набрав. Ось бачок, і видимо, що там трошки зовсім водички. Зараз ми зіллємо в тару і подивимося. І так, в тару ми заповнили, і тут який результат ми можемо побачити? Результат такий, на дні у нас відро трошки протікає, але на дні близько грам, напевно, 30. Так, ось наше відро, воно насправді ось такого розміру. І трошки там грам 30 десь було. А от ми зараз подивимося, скільки відер зібрав наш Maxton. Раз відро вже тече. Друге відро. Третє відро. Четверте відро. П'ять і трошки. Насправді ви розумієте, що це був такий жарт з відро, але якщо от серйозно, то... Та тут пів відра витекло ще. Пів відра ще витекло, так. Воно не герметичне, просто отак от протікає. Ну, але відро... Якщо взяти суть цього експерименту, ми хотіли в такій смішній формі показати, яка різниця продуктивності осушувача компресорного і на елементу Peltier. Якщо ми поставимо даний агрегат працювати навіть на цілу добу в кімнаті 20 квадратів з високим рівнем вологості, він вам максимум, що зможе зібрати, це дійсно десь отаке відро. Якщо при хороших умовах температури, то можливо там продуктивність його буде 300-400 мл за добу. Якщо брати по Maxton, по любому компресорному осушувачу, продуктивність буде вища, ніж у Peltier. І відповідно там збір конденсату може бути від 2 літрів і до максимуму, в залежності знову ж таки від умов, які ви зробите для осушувача. Якщо порівнювати середній осушувач Peltier, який є в середньому на ринку, вони можуть виділяти максимум, так, при ідеальних умовах, від 300 до 600 мл. До 600 мл на добу. А вже компресорні, навіть наймінімальніші, тобто рахуємо 10 або 12, це мінімальні компресорні осушувачі, вони можуть до 12 літрів, тобто якщо порахувати, то це в 20 разів. Але якщо от по енергоефективності, так, щоб зібрати Peltier 1 літру, то ми рахували зібрати 1 літру Peltier і одного компресора, там близько в 7 разів різниця. Тобто ви більше витратите коштів на світло з елементом Peltier, щоб забрати ту кількість води, чи ви витратите з осушувачем на компресорі. Все вірно. Дякуємо за огляд. Всього вам найкращого.